Рашисти продовжують обстріл українських міст. Під ракетний удар вкотре потрапив Миколаїв. Зранку 17 червня в обласний центр прилетіло 3 ракети. Очільник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім зазначив, що ракети влучили в об'єкт інфраструктури та в житлові будинки. Станом на 12 годину відомо про 2 загиблих, ще 20 людей постраждали, серед них і дитина. Крім того, вночі окупанти обстріляли також і область, постраждали громади Баштанського та Миколаївського районів.